З середини 2014 року патентні тролі заробляють і на експортерах Волоського горіху. Для горішників це нова стаття корупційних витрат під дахом митниці. Це ідея центральної митної служби нашої. І що вони придумали? Це ж їхній спосіб заробляння грошей. Схема класична. Приватні особи отримують в Держслужбі інтелектуальної власності патент на звичайнісіньку картонну упаковку. У ній експортери Волоського горіху десятками років вивозили свій товар за кордон. Це смішно виглядає. 100 років вже дачевський комбінат робить ящик, який ми засипаємо горіх. Да? Ви мені можете пояснити, де інтелектуальна власність? Далі патент вноситься у митний реєстр. І все готово. Митники в регіонах мусять спиняти всі машини з горіхом до отримання письмового дозволу від власників патенту. А він не дає того підтвердження, поки не віддасеш йому гроші. Чиновники самі і передають експортерам контакти власників патентів чи їхніх представників. Ось такими листами. Ось, будь ласка, два патентодержателя, котрих ми порушили, ну, якоби. Попри кураторство митниці, гроші дістаються лише приватним власникам патентів. Держава не отримує від платежів жодної копійки. Стояла машина 12 днів і вимушені ми платити просто фізичній особі. Я юридична особа, давайте мені рахунок і договір, згідно якого, ну, згідно яких документів я вам повинен заплатити ці гроші, я заплачу. Договорів ніхто не дає і податків не сплачує. А тепер увага, суми. Один з власників – скромніший, просить 4 тисячі гривень за кожен дозвіл. Другий – $1000 щоразу. І це він ще приборкав апетит. Починав взагалі з 5. Я це все писав на диктофон. Тобто всі розмови, абсолютно. Ви хочете дозвіл отримати? Да. $5000. Гроші вимагають або перерахувати на картку, або просто віддати готівкою. Інколи погоджуються лише на долари. Ось прізвище щасливих власників патентів, що отримали право заробляти мільйони з повітря. Антон Грицай з Дніпропетровська, Володимир Чупрун з Мелітополя, Петро Шевченко з Василькова. Грицай – екс-депутат Дніпропетровської облради від партії регіонів, якого подавали у розшук навіть самі регіонали. Чупрун – член чинної громадської ради при Державній фіскальній службі. А Шевченко – просто дуже талановитий мешканець Василькова. Мало просто отримати патент на коробку. Щоб вимагати в експортерів гроші, потрібно, щоб патент внесли до митного реєстру. Вирішує це питання саме фіскальна служба. І таможні, і правоохоронні всі органи говорять, ми? Говорять, це він. Ми його не... Це частне лицо, комерційне, некомерційне. А чиновник десь взагалі? Ми тільки соблюдаємо закон. А то, що а тут воно є в базі, то, що це бред цей занесений, там, запатентований, це нікого не інтересує. Ми, як колись це назвали патентним тролінгом, логічніше це було б називати патентним здирництвом. Чи патентним рекетом, можливо, це було б доцільніше називати. Олексій Гащицький відповідає у фіскальній службі за внесення патентів у митну базу. Він визнає, ситуація з патентами загалом і горіховими, зокрема, перетворилася на шантаж бізнесу. Разом з тим, саме його експортери вважають головним помічником патентних рекетирів. Є такий некий Гащицький Олексій Анатолійович. Йому подаються на розглядання документи будь-яких патентів, будь-якого підприємця. І тільки він, це «цар» в кавичках, он рішає, кого водити, кого не водити. Аби захиститися, експортери Волоського горіху спробували отримати власні патенти на упаковку. Однак їхні патенти досі в митний реєстр не внесені. Ответ должен был прийти там, около 15 февраля 2015 года. На сегодняшний день у нас 12 мая 2015 года. От даного товарища и его департамента нету никакого ответа. Ми знаємо відповідь – у митну базу не вносити. Гащицький пояснює, він мав підстави відмовити реальному експортеру. Вони описують ті ознаки, які не може проконтролювати ні митник, ні міліціонер. Як ви проконтролюєте? Це розрізання отримано з інертним газом чи ні? Завтра компанія «Малаті» принесе патент без цієї ознаки. І ми будемо вимушені їх зареєструвати. А от підстав відмовити патентним здирникам не мав.
Як людям від експорту далеким усе ж вдалося запатентувати свої коробки? Це питання до Укрпатенту, що реєструє псевдовинаходи. Законодавство треба змінювати. Але і в працівників фіскальної служби лишається простір для маневрів. Одним відмовляти, іншим – ні. Чи не йдеться про фінансову мотивацію? Слово псевдовинахідникам. Телефонуємо Руслану Ткачу, представнику Петра Шевченка, одного з власників патенту на горіхову упаковку. Ви знаєте, скільки у нас таможенники беруть неофіційно хабарів? Ні, не знаю, скільки. Ну, поцікавтесь. А потім подивіться на цю суму, то, що ви мені назвали. Так, а скільки беруть? Ну, ви ж кореспондент, ви повинні знати. Мені складно прокоментувати подібні речі. Я не знаю, чесно кажучи, про що йдеться. Патентні бізнесмени діляться з митниками. І, судячи з тону, навіть дещо ображені на них через суми відкатів. Екс-очільник податкової міліції Володимир Хоменко називав патенти на упаковку горіхів корупційною схемою часів регіонала митника Ігоря Калєтніка. Та насправді працювати вона почала лише з середини минулого року, саме за Хоменка. І навряд чи її виконавців не знали ані тодішній головний митник Анатолій Макаренко, ані екс-голова Державної фіскальної служби Ігор Білоус. Навіть із цією патентною надбудовою горіхова експортна схема проста, пряма і тупа, будемо відверті. І пов'язана виключно з політичною волею у Державній фіскальній службі. Тобто, щоб її припинити, достатньо просто захотіти її припинити. Наскільки міцні горіхи у нового голови ДФС Романа Насирова, побачимо вже найближчим часом.